Спроби військового перевороту в Єревані відновились акції протесту, на яких демонстранти вимагали відставки вірменського прем'єр-міністра Ніколи Пашиняна. Протести в Україні почалися після поразки вірменів в конфлікті з Азербайджаном щодо Нагірного Карабаху. Напередодні вірменська армія зажадала відставки прем'єра. Пашинян назвав їх дії спробою військового перевороту. Більше розкажемо далі. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян напередодні заявив про звільнення голови Генерального штабу Збройних сил Оніка Гаспаряна та його першого заступника. Про це прем'єр заявив у ході прямого ефіру на своїй сторінці у Фейсбук. Адже голова вірменської армії разом з 40 високопоставленими офіцерами зажадали відставки Ніколи Пашиняна. У свою чергу діючий прем'єр назвав це спробою військового перевороту. Вважаю заяву Генштабу спробою військового перевороту. Я запрошую всіх наших прихильників на площу Республіки прямо зараз. Сьогодні я прийняв рішення звільнити начальника Генштабу і його заступника. Одразу після заяви Пашиняна в центрі Єревану зібралися сотні мітингувальників. Одні виступали за опозицію, інші – за діючу владу. Вже на зустрічі з протестувальниками прем'єр ще раз заявив про відставку голови Генштабу. Деякі люди хочуть спровокувати наші військові сили до неконституційних справ. Це спроба військового перевороту. Але наш народ не дозволить цьому відбутися у Вірменії. Тим часом опозиційні лідери країни намагалися підбурювати населення до блокади парламенту, поки Пашиняна не відправлять у відставку. У свою чергу на протест у Вірменії вже відреагувала світова спільнота. Ми проти будь-яких переворотів, де б вони не відбувалися. Тому ми засуджуємо спробу перевороту у Вірменії. Звичайно, при демократії громадяни можуть критикувати владу і навіть вимагати її відставки. Однак це неприпустимо, коли відставки керівництва вимагають військові. Ми просимо обережності та заохочуємо до діалогу, аби уникнути загострення ситуації та наголошуємо на вирішенні політичних розбіжностей. Робити це потрібно з повагою до Конституції та демократичного процесу. Нагадаємо, шквал негативу посипався на Пашиняна після поразки Вірменії в конфлікті з Азербайджаном щодо Нагірного Карабаху. Вірмени так і не змогли змиритися із присутністю російських військових. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».